приїхали знати. Що сталося? Сідай знати. Ви автомобіль лишили? Зараз віде питає. Горілки, я кажу, 50, 100, туди до виходу, то я випив тако 300 грам приблизно горілки. 300 грам горілки, а пива скільки? Пляшку пива і знову маленьке пиво, так. То так. За сьогодні? Сьогодні, так. І сів за руль і поїхав? Так. Куди? По жінку. А звідки і куди? З Рогізна, за жінкою. А жінка де? В Нагачеві. З Рогізна в Нагачеві. Після випитого стільки всього сів за руль і поїхав. Так. Я так і не зрозумів, чому сідав п'яний за руль? Для чого? Для того, щоб піти. Поїхати. Поїхати. Взяти те лобове стекло. Зробити, тому що жінці завтра останній день. Угу. Через то сідав п'яний за руль і їхав. Так. Їхав, щоб взяти, зробити, нехай буде гарно. Нехай буде гарно. Так. Ну хай буде гарний протокол тепер. Питань нема, я й нічого не маю проти. Прізвище, ім'я, по батькові, як? Семен Богдан Миколаївич, 17 липня 1981 року народження. А де проживаєте? В село Рогізно, вулиця Центральна, 51. Та чекайте, я ж кажу, мамоні, я просто кажу, як є. А ж тих паспортів, посвідчення водія маєте? Я нічого не маю. А ви тих посвідчення водія взагалі получали? Так, грава Руська, то є десь 2002 рік. Маєте його вдома? Ні. А де діли? Там воно є. Праві руські. Але то, вчилися, але не получали? Так. Вчився, довчився. Тоді треба було на екзамен $20. Тоді було. Як 2002 рік. О. А я тоді... не получали посвідчення водія? А я не маю посвідчення водія. Все зрозумів, все добре, дякую. Свідоцтво про реєстрацію автомобіля? Все жінка має. Своє. Все зрозумів. Все жінка має своє кишельку. Все зрозумів. Кажу, як є. То, будь ласка, тихо два слова. З явними ознаками алкогольного сп'яніння. А, зрозумів. Запах алкоголю з рота. Так. Почервоніння очей. Так. І проходження медичного огляду на стан сп'яніння відмовився. То є 130 стаття. До 30 діб, Яворівський суд. Ви повинні явитися, бо вам прийде повістка. Прийде повістка, явлюся. Я знаю. Бо тут, по суті, порушення пишете. Що писати? Керували сте автомобілем? То писати так чи ні? Керував автомобіл і скільки сте випили? Ну, 300 грам горілки. Так. Чи то керував решта? Автомобілем перед тим? Чекайте, ви не збивайте. Керував. Так. То ще не лізе. Легенько лізе автомобілем. Перед тим випив, скільки напишете, скільки там випив перед тим. Перед. А не перед т. Тим. А, що тим написати. Я ж тим не пив, з таканами. То такого докладно. Пиво, скільки то? Випив. Стан. Скільки горілки? А, випив. О, скільки там горілки? Зараз все напишу. Яка це докладно буде докладно? 0,5. Пиво. Так дуже не розтягуйте, так все разом пишіть. Додайте до купи. Це правильно. Я би писав так, як воно було. Там місяць не треба. А що не чекаю? Давайте другий протокол. А де треба було писати 300 грам. Пишіть. Скільки всього разом додайте? Скільки разом випили горілки і пиво? Разом. Разом скільки горілки випили і разом скільки пиво. Ви проти на 300. Є. Ну якщо я пішов туди, значить так має бути. Там не влізеться в протоколі. Влізеться. Ну давайте пишіть. Все, поняв. Добре, пишіть далі. Ви знаєте свою вину чи ні? Що писати? Згідні з тим, що ви випили? Ви знаєте вину, що? Так. З порушенням згідним. З порушенням. Ні. До мене є претензії якісь? Є. Які? Не дали покурити. Як писати? По протоколу. То покурити зараз підете, ще 2 хвилини і покурити.
А, по протоколу? До мене є зауваження. Так. Ні. Ну, пишіть. До працівника поліції претензій немає. Давайте ми букву напишемо. Що ще питати? Тут підпис, тут підпис і тут підпис. Ой-ой-ой, так багато? Так. Є підпис. Добре, так. Ніжі, так? Так. Десь тут. Так, буде того. Так. То є все, поки. Пошарик.